це було дуже-дуже давно. У зоряному небі якось зібралися разом сестри. Чотири стихії. Перша – веселе та грайливе повітря. Друга – палкий вогонь. Третя. Тендітна і водночас бурхлива вода. І четверта. Стала і творча земля. І створили вони дивовижну планету. Кожна з сестер наповнила її своєю стихією. Вогонь створив киплячий вогненний центр. Земля покрила плодоносними полями і високими горами. Вода розлилася великими океанами. А повітря наповнило собою небесну сферу. Вони створили геніальний витвір мистецтва, вражаючи своєю неймовірною красою. І тут постало питання, хто ж правитиме на цій прекрасній планеті. Сестри стали сперечатися, кому дістанеться першість. Хто зі стихій найпотужніша? І тоді вони почали красуватися своїми можливостями. Кожна своєю.
не здогадуючись, що є ще один претендент, який забажав правити цією прекрасною планетою. Зловісна пітьма. Жодна з сестер не бажала поступатися. Суперечка чотирьох стихій перейшла в епічне протистояння неймовірних масштабів. Це було грою світла і кольору, яка розкинулася по всій землі. Чим палкіше сестри боролися одна з одною, тим з більшою силою пітьма поглинала планету.
допоки не добралися і до самих систем. Коли сестри схаменулися, кожна з них спробувала перемогти все поглинаючу темряву. Але вона встигла набрати стільки сил, що поодинці з нею вже було не впоратись. Тоді всі чотири сестри об'єднали свої зусилля у спасінні планети. Спільними зусиллями вона була врятована. А сестри стали жити в гармонії. І кожна з них стала правити на землі по черзі. По 3 місяці. Земля перетворилась на плодючу весну. Вогонь стала спекотним літом. Повітря задуло осінніми вітрами. А вода стала крижаною зимою.
так і з'явилися пори року.